Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І як завжди о цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. Та про події понеділка дивіться вже за мить. Були на межі життя та смерті. Двоє маленьких дівчат відправилися додому після тривалого лікування в обласній дитячій лікарні. Кроком руш. 100 новобранців Дніпропетровщини подалися на службу у президентському полку. Весняне прибирання. Комунальники приводять до ладу вулиці та двори Дніпра. Перше місце. Дніпровські спортсмени перемогли в чемпіонаті України з волейболу серед чоловіків. І про це та інше більш детально. Затримали 68-річного кримінального авторитета. П'ятеро його підлеглих під вартою, 16-м повідомлено про підозру. Такі результати масштабної спецоперації правоохоронців на Дніпропетровщині. За злочинним угрупованням почали стежити ще влітку 2020-го. Щоб викрити банду, працювали 250 поліціянтів, слідчих, спецпризначенців та працівників обласної прокуратури. Зловмисники вимагали гроші з фермерів та підприємців. Також їх підозрюють у розбої, грабежах та вбивстві. Загалом 20 випадків правопорушень. Окрім цього, організатор угруповання налагодив незаконне постачання їжі та заборонених речей у місця позбавлення волі. Під час обшуків в оселях зловмисників правоохоронці знайшли понад 2 мільйони гривень, зброю та наркотики. Триває слідство. Одним із основних організаторів даної злочинної групи це є так званий смотрящий за містом Нікополь. Це особа з великим кримінальним минулим. При цьому, що було організовано? Через довірених осіб він контролював общак та збір коштів до нього. Вирішував, хто із злочинних груп мог працювати в тому чи іншому районі. В тому числі ці особи були затримані, яким повідомлено про підозру. Це безпосередньо його дружина, смотрящий за містом Покров, смотрящий за містом Марганець. Пожежа на складі одного з приватних підприємств Дніпра сталася вранці 5 квітня. Вогонь спалахнув всередині приміщення, що на вулиці Олександра Уцупа індустріального району міста. Горіла готова продукція, зокрема поролонові губки для миття посуду та поліетиленові пакети. Внаслідок пожежі постраждав один зі співробітників підприємства. 45-річний чоловік травмувався, вистрибуючи з вікна. Його з вивихом голеностопного суглобу госпіталізували до 16-ї міської лікарні. Було направлено додаткові сили і засоби та чергову зміну оперативно-координаційного центру. На місці пожежі розгорнуто штаб пожежогасіння, організовано 3 оперативні дільниці. Задіяно було 10 одиниць техніки та 41 чоловік особового складу. Поранення в живіт. У лікарні Мечникова борються за життя бійця ООС. Олексію 38 років. Він отримав поранення під Красногорівкою вночі 3 квітня. Чоловік-доброволець, нині в реанімації політравми. Йому прооперували тонкий кишківник та вивели назовні. У військовослужбовця почався перитоніт. За словами очільника медзакладу Сергія Риженка, мечниківці роблять все можливе, аби поставити воїна на ноги. За маленьке попадання содержимого кишечника наступає тяжелейший перитоніт, і зачастую ці операції переносять наші ранені по 10-15 разів. Санірують кишечник і роблять все можливе, щоб не було сепсиса. Операція складна, і ми сподіваємося, що обов'язково у Олексія буде майбутнє. Їм усього по декілька років, а вони вже були за крок від смерті. У них за плечима місяці в реанімації, тижні на апаратах ШВЛ, десятки операцій та більш ніж сотні наркозів. Після тривалого лікування з обласної дитячої лікарні відправилися додому двоє дівчат – Надійка та Женя. Обидві, кажуть, медики були на межі життя та смерті. Ще якихось півроки тому 4-річна Євгенія не могла навіть зігнути ніжки. Зараз самостійно ходить. У вересні минулого року в будинку, де мешкала дівчинка, сталася пожежа. Як результат, мала отримала опіки значної частини тіла. Вона за півроку перенесла близько 20 оперативних втручань. Було виконано дуже багато пересадок шкіри, а потім виконували розсічення рубців та імплантацію спеціального імпланту для того, щоб вона змогла нормально рухатися. В неї на фоні глибокого
глибоких опіків таки сформувалися масивні рубцеві контрактури. Тобто рубець, який не розтягується, він навпаки стискається, і він дуже щільний і не давав ніжкам розгинатися. 10 днів з апаратом ШВЛ, 2 місяці в реанімації, більше сотні наркозів та тисячі перев'язок. Весь цей складний період з дівчинкою була її 72-річна прабабуся. Жінка, не стримуючи сліз, ділиться. Порятунок її онучки – не що інше, як диво. Спочатку встати на коліні і бігати по кроваті на колінах. Це була перша радість. Следующая радость после операции, когда она первый раз встала на ноги. Это тоже передать это словами невозможно. Когда она сделала первые шаги. А, звісно, вірила. Якщо не вірить, то нічого не вийде. А от цій крихітці усього півтора рочки, а вона вже встигла побувати на межі життя та смерті. Декілька місяців тому Надійка ледь не зварилася у ванні з окропом під час купання. У неї було 60% опіків шкіри. У такому стані дівчинку з Марганця доправили до Дніпра. Велика ожогова поверхня, спочатку ожоговий шок, ожогова інтоксикація. Дитина також дуже довго знаходився на іскусній вентиляції легких, дуже длительно проводилась підтримка серця, тому що була інтоксикаційна кардіоміопатія токсична, і було повреждення нервної системи, тобто дитина якесь час знаходився в предкоматозному стані. У тому, що сталося, батьки Надійки винуватять тільки себе. Це їхня єдина і довгоочікувана дитина, а її одужання – справжнє щастя. Безумно рада. Я не знаю, як це виразити, таку благодарність, стільки радості. Если были такі угрозы сильные, що вона така умничка, що вона виздоровила. Тепер батьки Надійки обіцяють, будуть обачнішими і не відійдуть від маленької ні на крок. Вообще ні, нікуди, ні от ковід, нікуди, ні-ні-ні. Вообще ніяк, ні. Це наше сокровище, вже все. Домой завезем і все, будемо возле неї постоянно. Одужання дівчат – заслуга не тільки медиків, а ще й небайдужих людей. Завдяки їм вдалося зібрати понад 500 000 гривень на порятунок дітей. Помогло людей свыше 1000 человек, как бы со всей Украины люди переводили деньги. За границей люди присоединялись, много доноров было. Люди даже ехали автобусами из других городов. Попереду в дівчат ще довгі місяці реабілітації та постійні огляди в лікарів. Та найстрашніше вже позаду. Дар'я Пшенична, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні за минулу добу виявили більш ніж 10 тисяч нових інфікованих коронавірусом. Майже 5 тисяч хворих одужали. У трійці антилідерів і Дніпропетровщина. Напруженою ситуація також залишається в Харківській, Львівській, Одеській та Київській областях. У нашому ж регіоні більше 1000 нових інфікованих. Натомість одужали ще 727 мешканців області. Про це повідомили у обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у обласному центрі – 223. А також у Кривому Розі, Кам'янському, Жовтих Водах та Павлограді. Ковід-центр лікарні Мечникова переповнений. Зайняті 130 ліжок, 24 пацієнти у вкрай важкому стані. Всього підтверджених випадків по місту 45 099. З них за минулий тиждень 2560 нових випадків. Одужали 38 841 людина з ковід. Саме за минулий тиждень 1441 людина. На амбулаторному лікуванні знаходиться 4931 пацієнт з коронавірусною інфекцією. На сьогодні в місті отримали щеплення 8560 осіб. Мобільними бригадами здійснено 5800 вакцинувань, в стаціонарних пунктах щеплення 2760 вакцинацій. Вакцинувати від коронавірусу більшість дорослих планують в Україні до кінця цього року. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. За документом, за цей тиждень урядовці мають розробити та затвердити національний план вакцинації від COVID-19, визначити строки та джерела поставки препаратів та затвердити щомісячну мінімальну кількість щеплень. Велике будівництво триває. Завдяки цій президентській програмі у різних регіонах країни розбудовують сотні кілометрів доріг, десятки шкіл, десятків лікарень. Дніпропетровщина – не виключення. Зокрема, у регіоні зараз оновлюють 13 приймальних відділень обласних лікарень. Зводять чергову ділянку стратегічної траси національного значення Н-31 Дніпро-Решетилівка. Про масштабні проєкти детальніше в сюжеті.
Десятки одиниць техніки та будівельників розбудовують трасу Н-31 Дніпро-Решетилівка. Працюють швидко та старанно, щоб велика команда перевіряльників зі столиці побачила крізь щільний туман. Велике будівництво на Дніпропетровщині триває повним ходом. Протяжність траси Н-31 – 160 кілометрів. З них на Дніпропетровщині – 57. І половина, запевняють, вже відремонтована. Зараз ми знаходимося на ділянці 28 кілометрів. Тобто це, можна сказати, екватор будівництва – середина. У нас ця сама локація – це будівництво транспортної розв'язки в двох рівнях. І далі йде будівництво каналу Донбас-Західний. Транспортна розв'язка в двох рівнях розвантажує дві дороги – це Н-31 і територіальна дорога Т-04-12. Ця ділянка буде готова вже за кілька місяців. Депутати місцевих рад та народні обранці купчаться біля стратегічного об'єкту. Бо, кажуть, це не тільки для країни знакове будівництво. Його завершення не дочекаються, зокрема, у Дніпровському районі. Добиратися з Києва до Дніпра можна буде швидше, та й великогабаритного транспорту на міських дорогах поменшає. Шосе, воно прибирає важковики, всі фури з доріг, які проходять через наші селища, наші міста. Це в тому числі Петриківка, це в тому числі Царичанка і так вдоль до Дніпра. Далі у громадах області оглядають сучасні інфраструктурні об'єкти. Зокрема, дитсадок, який звели у Підгородному раніше, ніж стартувала програма «Велике будівництво». Подібні дошкільні заклади, кажуть посадовці, хочуть зводити в інших регіонах, бо проєкт цікавий та сучасний. У більшості громад нашей стране не хватает денег на финансирование проектов. Поэтому большая стройка выступит как спасательный круг, как помощник тем громадам, у которых не хватает фінансів на це. Заклад новий, а от зарплати співробітників дитсадка, як раніше, замалі, поскаржилися місцеві. Міністр радить керманичам громади проблему вирішити, розкидавши розпорядження та відмовившись від сувенірної булави, бо влада впевнений, зараз здебільшого у громадах, міністр вирушив перевіряти об'єкти медичної сфери. У лікарні Мечникова оглянув реконструйоване приймальне відділення. Подібні, каже, цього року з'являться у 13 обласних лікарнях. На це виділять 387 мільйонів гривень. Дніпропетровщина дуже гідно виглядає на фоні інших областей. Ми повинні розуміти, що Дніпропетровщина з точки зору населення і з точки зору території є дуже великою областю. Якщо говорити про приймальні відділення, то це 13 приймальних відділень. По інших областях це цифри в два рази менше переважно, тому ми не можемо порівнювати таким чином з усіма областями, але Дніпропетровщина гідно пришвидшила динаміку, особливо за останні місяці. Зокрема, у рамках програми «Велике будівництво» цього року на Дніпропетровщині з'явиться ще 20 великих інфраструктурних об'єктів. Серед них – лікарні, спортивні комплекси, дитсадки та дороги. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Нове життя стадіону «Символу». У Кривому Розі розпочали масштабну реконструкцію стадіону «Металург». Вік у нього поважний – майже півстоліття, тому й стан відповідний, кажуть місцеві. Тепер же там облаштовують спортивну арену, яка відповідатиме всім стандартам FIFA та УЄФА. Згодом тренуватися там зможуть не лише футболісти, а й інші спортсмени, зокрема атлети. На будівельному майданчику побували журналісти «Відкритого». Колись тут проходили легендарні матчі, такувалася історія. «Металург» був домашнім стадіоном футбольних клубів «Кривбас» та «Гірник». Але до останнього часу спортивна арена і її трибуни були неприглядними. Та найбільше це відчули на собі спортсмени, які не могли тренуватися в таких умовах. Плохе качество газону, по трибуни поміщення були в плохому стані, в аварійному навіть. Протікала криша, тобто невозможно було займатися ніяк. І це було дуже травмоопасно для спортсменів. І от більше 18 тисяч квадратних метрів спортарени тепер готові до грандіозних перетворень. Будівельники повністю демонтували аварійні трибуни – західну, південну та північну. Лишили лише частину східної. Прибрали старі стовпи для освітлення. Аби вивезти будівельне сміття, самоскиди робили до 200 ходок на день. Проведена підготовка, будівельна заливка під фундаменти західної, північної, південної трибуни. Тривають роботи спорудження стін, колон західної, майбутньої трибуни.
встановлені баштові крани. Нині тут не лише заливають фундаменти, а й влаштовують бетонні основи, монтують металеві каркаси. Реконструкція – найбільший спортивний об'єкт президентської програми «Велике будівництво» вартістю в більш ніж 730 мільйонів гривень. Його перевтілення – це те, що дозволить зробити крок саме в футбольному напрямку для всього міста, а також для регіону в цілому. Чому? Тому що це буде новий сучасний стадіон, який буде обладнаний за всіма стандартами FIFA та УЄФА, і це буде досить сильний поштовх для розвитку регіону, тому що це буде магнит для тих людей, які приїдуть сюди, це туристи, вболівальники. Ми, як депутатські депутати Кривого Рогу, ми настаивали на тому, щоб стадіон «Металург» не був чисто футбольним, а так, як він в складі ДЮСШ номер 1, щоб він був многофункціональним, щоб збереглись секції, щоб тут займалися діти. Поле оновленого стадіону буде із живим газоном, зі спеціальною системою поливу і підігріву. Стадіон буде розрахований на 19 тисяч глядачів. Передбачать і місця для людей з інвалідністю, встановлять потужні прожектори для освітлення, електронні табло. Стадіон є определенним символом нашого міста і нашого клубу в тому числі. Те, що ми бачимо зараз у мене за спиною, це продовження відродження Кривбаса і футболу в цілому. І по Україні, і в Кривому Рогу в тому числі. За проєктом у будівлі буде 4 поверхи. Там облаштують спортивні зали, роздягальні та тренерські. Тут матимуть можливість тренуватися не лише футболісти, а й важкоатлети, боксери, каратисти та греко-римські борці. Навколо стадіону облаштують бігові дорі. Буде і зона для стрибків із жердиною. Реконструйований «Металург» має стати ареною фіналу Кубку України з футболу у 2022 році. Мар'яна Лісовська, Олександр Варнагоров, Open News, телеканал «Відкритий». Комплексна заміна комунікацій та технологія «Розумні двері». Так у Кам'янському комунальники ремонтують підвали. В одному з будинків роботи майже завершили. Детальніше в наступному сюжеті. У підвалі 10-під'їзного будинку, що на Нікопольській, 44, роботи на фінальному етапі. Там замінили всі водопровідні та каналізаційні мережі. Повністю поміняли ввод, совместно з водоканалами аварійної служби, заміна ввода производилась холодної води. Потім замінена повністю траса холодного водоснабження, поміняна каналізація, частично поміняна ливневая каналізація. Потім тут проведено відновлення технічного освітлення по підвалу. Окрім цього, комунальники привели підвал до ладу. Очистили від побутового та будівельного сміття, бруду і мулу. Такі роботи нам в подальшому дозволять освободити час аварійної служби для реагування більш оперативного по іншим адресам, а жителям і горожанам дозволять отримати якісні комунальні послуги. Аби захистити майно будинків, у підвалах встановили нову охоронну систему – розумні двері. Вхід оснащений датчиком руху сигналізацією, а потрапити до приміщення можна тільки з дистанційного дозволу. Ми можемо або моніторити стан всіх систем, або ж ними управляти. Тобто прийшов людина з горсвіту, він набирає пультовий моніторинг і просить зняти з охорони дану двері. Дверь снимается с охраны, и человек по своему ключу может только попасть в эту дверь. Змінам радіють і жителі. Я довольна этим всем, что у нас делается. Хорошо. И дворники хорошо вот убирать начали, и здесь сколько подвалы поделали. Все хорошо. І освітлення ж в підвалах, і двері поставили. Загалом цьогоріч у Кам'янському планують капітально відремонтувати підвали в 50 багатоквартирних будинках. Також в цьому році буде проведений великий об'єм робіт по установці нових козирьків, по ремонту діючих козирьків, по ремонту криш, по ремонту міжпанельних швов. Крім того, ми будемо займатися ремонтами під'їздів, вхідних груп, димовентканалів. Роботи коштують міського бюджету. На них комунальному підприємству «Добробут», що наразі обслуговує багатоквартирні будинки, виділили понад 30 мільйонів гривень. Дар'я Пшнична, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Ліквідувати сотню стихійних звалищ планують цьогоріч у Дніпрі. На це з міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень. В екологічному управлінні міськради Дніпра приймають скарги жителів, які живуть поруч зі смітниками. Після заносять ці локації у спеціальний реєстр та ставлять у чергу на ліквідацію. Наразі комунальники прибирають звалище в балці між проспектами Гагаріна та Богдана Хмельницького, що на вулиці Саксаганській. Там назбиралося майже 250 кубічних метрів сміття. Його вивозять вантажівками на полігон
полігон правобережний. Там відходи відсортують та захоронять. Мы в течение лета по 6-7 раз вызываем пожарную, потому что оно горит и перекидывается на балку. Но запах стоит, конечно, оно начинает гнить, и тут крыс, мышей – это вообще ужас. Кожне повідомлення про виявлення звалища безхазяйних відходів, воно заноситься у відповідний реєстр, який веде, як я вже сказав, департамент екологічної політики, а потім розглядається на комісії з питань поводження з безхазяйними відходами. І приймається рішення, які заходи вживати щодо його ліквідації, або бувають випадки, коли потрібно проводити рекультивацію. Весняним прибиранням по зимовій втомі. У Дніпрі чепурять вулиці та двори. Комунальники прибирають сміття на прибудинкових територіях та оновлюють дитмайданчики. Очищують ліхтарі від пилу, а опори – від рекламних оголошень. Перезавантаження бачила Марія Трибушенко. Пані Вікторія мешкає на провулку Добровольців, що на житломасиві Перемога. Щодня гуляє з онуком на найближчому дитмайданчику. Жаліється, тут збирається молодь та залишає після себе сміття. Територія не має балансу утримувача, тому котрий рік місцеві прибирають її самостійно. Як построїли ту площадку, після того, в общем-то, таких організованих мероприятий не було. Тільки самостійно жителі міста, ну, жителі дому навіть нашого робили. До благоустрою дитмайданчика мешканці залучили компанію, що обслуговує житлові будинки на прилеглій території. Прибрали майже 3 куби сміття, пофарбували гойдалки, завезли пісок, відремонтували лави та висадили дерева. Є території, які как бы считаются бесхозными, где нет постоянно каких-то закрепленных людей за уборкой этой территории. Наша компания также участвует в наведении порядка на этих территориях, на территории района. То есть у нас порядка 10 адресов таких. Мы вот в течение апреля по 2 адреса, значит, в каждом районе будет каждую неделю, то есть наводиться порядок. Інші бригади знімають рекламні оголошення з упор ліхтарів. Зокрема, комунальники працюють у дворах будинків на проспекті Олександра Поля. Это большая часть рекламы и вот такая вот. Сейчас требуется расклеить. Так что пока будут расклеить, реклама будет присутствовать. Сьогодні від рекламних оголошень тут звільнили 20 електроопор. Комунальники кажуть, робота непроста, адже клей міцно щиплюється з поверхнею. Є стойки, на яких порошкова емаль. І людина, не знаючи цим, клеє клеєм. І наносить, що вже не відтворити того первинного вигляду. Робота кипить на проспекті Дмитра Яворницького. Тут комунальники очищують ліхтарі від пилу та бруду, що назбиралися за зиму. На цій локації понад 150 світильників. Після того, як ліхтарі почистять, їх фарбуватимуть. Загалом планують привести до ладу понад 500 світильників по всьому місту. Завершити весняне прибирання планують вже наприкінці квітня. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Кроком руш. На Дніпропетровщині стартував весняний призов, і перші 100 новобранців подалися на службу у президентському полку. Через коронавірусну пандемію хлопців відправляють без урочистостей, прямісінько до військової частини. Під час весняної кампанії в області планують призвати 1340 строковиків. Це найбільше в Україні. Як збирала наплічники перша сотня призовників, бачили журналісти «Відкритого». Рівняй! Трубо! Вільно! Шановні призовники, ви всі призвані на строкову військову службу. Ваша команда К-2501. Питер, місто Київ, сьогодні ночі. П'ятий день на Дніпропетровщині працюють призовні комісії. Ці хлопці пройшли відбір і служитимуть у президентському полку. Через це відчуває гордість 18-річний Олександр Криворотов. Каже, від армії косити не збирався, а повернутися планує. Струнким, високим, ну що всі ждали мене. 23-річний Денис Кандиба вирушає до армії після вишу. Вже має диплом інженера. Говорить, налаштований позитивно. Сподівається й на поміч талісману. Подарок. Це оберег мені тьотя подарила. І я носю з собою, зберігаю. Думаю, що він допомагає.
І в армії теж. Призовний вік хлопців – від 18 до 27 років. Придатні до служби отримують повістку. Потім з'являються в районному терцентрі комплектування та проходять медичне обстеження. Огляд проводять з десяток лікарів. Від офтальмолога. Ніже, під красною лінією. Ти пійдеш стрілком чи ні? По зрінню. Під. Це лінія для стрілків. Дальше. І. Дальше. О. Ні, будь внимательним. М. До психіатра. Говорят, яблоко от яблони недалеко падает. Что это значит, как ты это понимаешь? Есть яблоко, младший брат, скорее всего. И есть родители, да? Да. И что? Ну, то, что яблоко от яблони недалеко падает, то, что похоже. Да. Вы похожи, да. Все хорошо. Якщо здоров'я в нормі, до служби придатний. Уже другий рік поспіль призовну кампанію проводять в умовах пандемії коронавірусу. Тож усіх новобранців тестують на ковід і відправляють до військових частин невеликими групами. Бригада швидкої допомоги тестують наших хлопців, які по тим або іншим причинам не змогли пройти тестування в районах. Що касається тих осіб, яких виявлено, так, на сьогоднішній день вже виявлено 7 осіб, яких вивозив коронавірус. І вони, на жаль, сьогодні не поїдуть до війська, а поїдуть через 2 тижні, коли здадуть повторний аналіз. Призовна весняна кампанія триватиме до кінця червня. Строковики без вищої освіти служитимуть 1,5 року, з вищою – рік. У Збройних силах України, Нацгвардії, Державній прикордонній службі та спецслужбі транспорту. На передову їх не направлятимуть. Військову кар'єру зможуть продовжити ті, хто добровільно підпише контракт із ЗСУ. Цієї весни в Україні планують мобілізувати понад 14 тисяч строковиків. За ухилення від призову можна наразитися на штраф або загуркотіти за грати на строк до 3 років. Валентина Мінаєва, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровська адвокатка дарує дніпрянам правовий буквар. У книжці 3 правила, які, за словами авторки, допоможуть людині вирішити юридичну проблему без втручання фахівців. Авторка книги Світлана Торопчина-Агалакова зробила її кишеньковою для зручності. Забрати посібник можна задарма – або в авторки особисто, або ж в одному з книжкових магазинів Дніпра, що на вулиці Воскресенській. Та адвокатка закликає все ж заплатити за правовий буквар, скільки не шкода. Таким чином пропонує дніпрянам долучитися до благодійної акції. На зібрані кошти Світлана планує купити машину для дитячого будинку. Діти, які виходять із дитячих домів, дуже велика статистика в Україні, вони кінчають життя самогубством. Якщо діти будуть мати хоча б спеціальність, якусь вміння водити автомобіль, у них вже є спеціальність. Вони більш впевнені входять в цей світ. Тому це ще дальніший, як кажуть, повштовх для того, щоб дітки чувствували себе добре. Дніпровські спортсмени перемогли у чемпіонаті України з волейболу серед чоловіків. Змагання проходили цими вихідними у Дніпрі. У матчах 2-го фінального туру зустрілися 4 команди. Волейбольний клуб «Дніпро» здобув 3 перемоги з однаковим рахунком 3-0. Таким чином наші спортсмени посіли 1-е місце та здобули право виступати в суперлізі чоловічого чемпіонату країни. На цю годину це все. Бажаю вам гарного вечора. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтеся з відкритим та до нових зустрічей в ефірі.